20-та година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман підсумки». 17 листопада, 1359-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. У цьому випуску ми розкажемо про таке. У Білорусі викрили журналіста українського радіо Павла Шаройка. Тамтешні КДБ закидає йому шпигунство. Кримського активіста Мустафу Мустафаєва знайшли. Він досі перебуває під вартою російських силовиків. Офіційної причини затримання не називають. Анексія півострова Росією – це завершена справа. Президент Чехії знову оскандалився із заявою. Ілон Маск похизувався черговою новинкою. Безпілотна вантажівка без підзарядки здатна здолати 800 кілометрів. У Білорусі затримали журналіста українського радіо Павла Шаройка. Підозрюють у шпигунстві. Дружина Павла припускає, що заарештували його ще 25 жовтня. Саме тоді він востаннє виходив на зв'язок. Посольство Білорусі в Україні на офіційні запити не відповідає. Шаройко працював у Мінську майже 10 років, був ласкором агенції «Уніан». Останні кілька років працював штатним кореспондентом українського радіо. До журналіста вже пустили українського консула. Докладніше у сюжеті. Про затримання журналіста українського радіо. Випуски новин українського радіо розпочинається сьогодні з інформації про затримання їхнього журналіста у Мінську. Павло Шаройко працював власним кореспондентом радіо з 2016 року. Висвітлював події, які пов'язані з Україною, серед них Мінські угоди. Ми не можемо відкинути цю версію, що це журналістка через журналістську діяльність, через ті його гострі матеріали, які він передавав про опозицію білоруську, про затримання Павла Гриба на території Білорусі, про маневри військові «Захід-2017». Ми цього не можемо виключати. Спочатку обшук, потім затримання. Загратували українського журналіста 25 жовтня. Про це українському радіо повідомила дружина Павла Олена. Вона залякана і спілкуватися з журналістами відмовляється. Шаройка затримали спецслужби Білорусі. Йому закидають шпигунство. В Національній спілці журналістів України кажуть, колегу звинуватили у несанкціонованому зборі інформації. Вони вже звернулися до європейських колег, поінформували Офіс представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ. Абсурдним виглядає звинувачення в шпигунстві для професійних журналістів, бо очевидно, що професійний журналіст, він збирає інформацію. І ми дуже розраховуємо все ж таки, що Білорусія не буде вчитися у Путіна, у режиму Путіна, і все ж таки звільнить із арешту нашого журналіста. Білоруський журналіст Франтішак Вячорнка знає, як працюють тамтешні спецслужби. За його антиросійську та антибілоруську позицію КДБ також затримували та катували. Вячорнка переконаний, що українській владі вдасться звільнити колегу. Будет зависеть от давления украинских властей. Если украинская власть поставит ультиматум Лукашенко надавит на своих сообщников в КГБ, возможно, журналист будет отпущен. Но возможен также и другой сценарий, что ФСБ, которое, впрочем, возможно, и стоит за этим задержанием, оно попросит экстрадировать Павла Шаройка в Россию. Если это произойдет, это будет свидетельствовать о том, что Беларусь никаким образом не является самостоятельной стороной. До Павла Шаройко надвечір пустили консула. В українському МЗС про факт затримання знають, там небагатослівні. Міністерству закордонних справ України відомо про затримання в Білорусі громадянина України. І в цьому зв'язку МЗС вживає заходів у справі захисту його прав. Обставини і деталі та причини затримання на цьому етапі не коментуємо. Українському журналісту надали державного адвоката Білорусі. Хто представлятиме інтереси журналіста від України, наразі невідомо. Останнім часом це не перший випадок затримання українців. Останнє – зникнення Павла Гриба наприкінці серпня. Ельвіна Сидбулаєва, Євген Казикін, Заман, АТР. Викрадення грузинського журналіста в Україні. Екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі заявив, що кілька українських спецназівців вивезли в невідомому напрямку журналіста грузинської компанії Руставі-2 Тамаза Шавшишвілі. Разом із ним затримали й двох його друзів. Їм наділи мішки на голову і на ручниках відвезли в невідомому напрямку, написав Саакашвілі на своїй сторінці у Фейсбук. Він додав, що Шавшишвілі все життя був журналістом і нічим іншим, крім як збором і
розповсюдженням публічної інформації не займався. Пізніше стало відомо, що грузинського журналіста Тамаза Шавшишвілі та його друзів доправили до аеропорту Київ. Там зараз перебуває наш кореспондент Віктор Пономарьов. Він на прямому зв'язку зі студією. Вікторе, тобі слово. Розкажи, будь ласка, що відомо. Так, зараз тут у аеропорту Київ у зоні митного контролю народні депутати, адвокати та активісти намагаються з'ясувати долю викрадених громадян Грузії. Декілька хвилин тому вони закінчили спілкуватися з цього приводу з прикордонниками. І ми поговорили з адвокатом одного із затриманих. Прошу його пряму мову. Станом на зараз двоє адвокатів одного із затриманих і народний депутат Юрій Дерев'янка. Ми зараз підійшли до прикордонників, оскільки прикордонники підтверджують, що справді 9 осіб перебувають на території грузинів, перебувають на території аеропорта Жуляни. Ну, прикордонники поки що вагаються. Письмові запити ні від адвоката, ні від народного депутата вони приймати, на жаль, не хочуть. Ну, тобто спеціально створюють нам перепони. Тут продовжують залишатися декілька десятків активістів, це народні депутати, також прихильники Міхаїла Саакашвілі. Самого Міхаїла Саакашвілі ми сьогодні тут не бачили, проте він тут був, за словами активістів. На цей момент поки що це вся інформація. Ми продовжуємо залишатися тут, розкажемо більше у наступних випусках. Дякуємо. Це був Віктор Пономарьов із аеропорту Київ, де, ймовірно, перебувають викрадений грузинський журналіст Тамаз Шавшишвілі та його друзі. З'явилися подробиці розстрілу будинку кримсько-татарського активіста в окупованому Криму. А саме з'явився начебто винуватець злочину. Про це телеканалу АТР повідомив кримчанин Джафер Аметов, чий двір обстріляли проти ночі 16 листопада. Інцидент стався у селі Курське Білогірського району. Внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. Пришел один извиняться, мол, извините, так случайно получилось. Но я думаю, хорошо, говорю, я могу тебя извинить. Но ты, говорю, покажи, как это произошло, как ты стрелял, как выстрелила. Но он показывает абсолютно чуждые вещи. По тем углом, откуда он стрелял, как он стрелял, вообще параметры баллистики не подходят. Отсюда выходит, что его делают крайним. Затриманий напередодні в окупованому Криму Мустафа Мустафаєв знайшовся. Його досі утримують кримські силовики у Севастополі. Дружина затриманого Ленара Мустафаєва в коментарі нашому телеканалу повідомила, що її чоловіка привезли у відділення поліції Севастополя вчора, лише після опівночі, де його тримали цілий день, до того невідомо. Жінці вдалося 2 хвилини поспілкуватися із чоловіком. Мы увидели 12, начало 1 даже ночи там, в Севастополе. Буквально вот 5 минут мы постояли, они сказали, что они его задерживают, оставляют в СИЗО. Ну, естественно, я ему стала успокаивать, что все будет хорошо, пока нам ничего не говорят. Вот адвокат сейчас с ним работает, мы сегодня вечером поедем, адвокат с нами встречаться. Почему-то мы тоже удивляемся, что нет обвинения пока. Я сейчас подъехал в сельский совет для того, чтобы взять характеристики на мужа. И эта женщина сама, глава сельского совета, в шоке о том, что все случилось, потому что она знает мужа с очень нормальной, хорошей стороны. Они сейчас обвинить могут в чем угодно, чего даже он не совершал, вы понимаете? Напередодні в Криму відбулися щонайменше 3 обшуки, зокрема у родині Мустафаєвих у Совєтському районі. ФСБ та озброєні силовики завітали до них зранку, розтрощили двері та вікна, побили дітей. Під час обшуку нічого забороненого не знайшли, попри це заарештували голову родини Мустафу Мустафаєва. У розпорядженні Меджлісу є копії протоколів обшуків у селі Пушкіна Совєтського району. Про це повідомив голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу Ескендер Барієв в ефірі телеканалу АТР. Згідно з документами, куратором обшуку був старший слідчий слідчого управління МВС Росії по місту Севастополь, майор юстиції Дянкін С.В. Мы стараемся сразу же собирать подобные протоколы для того, чтобы четко фиксировать, и у нас была доказательная база в отношении тех людей, которые совершают репрессивные действия. В этом протоколе четко написано, что это тоже доказательство того, что при обыске не было найдено ничего. То есть они пытались найти оружие, они пытались найти какие-то деньги или финансовые средства, либо фальшивые, либо ценности ворованные, или еще там каким-то образом преступным путем добытые средства и наркотические средства. Они ничего подобного не нашли, проведя обыск.
Президент Чехії виступив з черговою скандальною заявою щодо Криму. На думку Мілоша Земана, європейським політикам просто не вистачає мужності висловити публічно, що анексія півострова Росією – це завершена справа. Хоча більшість євролідерів вважає так само, переконаний Земан. Такі думки чеський президент висловив в інтерв'ю журналісту ТАСС. Раніше, під час виступу у Страсбурзі, президент Чехії запропонував заплатити Україні і таким чином узаконити анексію Криму. Тоді в уряді Чехії назвали заяву Земана особистою позицією президента, а українська сторона висловила обурення. У Кракові триває зустріч співголів консультативного комітету президентів України і Польщі, заступника глави адміністрації президента Костянтина Єлісєєва і держсекретаря керівника Офісу президента Польщі Криштофа Щерицького. Ініціював зустріч Петро Порошенко через напруженість в українсько-польських відносинах. Чергове загострення між Україною і Польщею відбувається на тлі війни пам'ятників. Періодично постає питання про демонтаж деяких українських меморіальних знаків у Польщі, а в Україні, відповідно, деяких польських пам'ятників. Нещодавно президент Польщі закликав українського колегу Петра Порошенка і прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана не призначати на керівні посади людей з антипольськими поглядами. У свою чергу МЗС України заявили, що в Україні немає політиків з антипольськими поглядами. Доля каталонського лідера-утікача вирішиться 4 грудня. Саме тоді суд Бельгії продовжить розгляд європейського ордеру на арешт Карлеса Пучдемона та 4 його соратників. Іспанія видала ці ордери і вимагає екстрадиції каталонських політиків. Вони втекли до Брюсселя після проголошення декларації про незалежність Каталонії від Іспанії. Після цього Мадрид запровадив у Каталонії пряме управління і призначив позачергові вибори у регіоні. На час розгляду справи Пучдемон та каталонські чиновники можуть перебувати у Бельгії. Судові слухання пройшли дуже спокійно. Відкласти черговий раунд розгляду справи попросив прокурор, адже він має розглянути наші аргументи у письмовому вигляді щодо звинувачень у заколоті та розтраті державних коштів. Генпрокуратура України відкрила кримінальне провадження за фактом можливого розголошення директором НАБУ Артемом Ситником державної таємниці. Цю інформацію нашому телеканалу підтвердив народний депутат Антон Геращенко. Саме він і закликав ГПУ перевірити аудіозапис, який днями з'явився в інтернеті, на якому людина з голосом, схожим на Артема Ситника, зачитує групі невідомих людей матеріали прослуховування телефону дружини екс-заступника військового прокурора Костянтина Кулика. Ці матеріали, за словами Геращенка, є частиною досудового слідства, що складають державну таємницю. Если эти прослушки не были рассекречены в установленном законном порядке, то это является криминальным преступлением, поскольку разглашать данные о прослушке нельзя, если они должным образом не рассекречены. Поэтому прокуратура должна проверить, это был Сытник на этой записи или нет, с кем это была эта встреча. И действительно на этой встрече Сытник разгласил то, что является государственной тайной. Коли ГПУ зможе допитати Артема Ситника, наразі невідомо. Директора НАБУ немає в країні, він поїхав до Португалії у планове відрядження. Генпрокурор Юрій Луценко на брифінгу заявив, що ніякого виробництва поки проти Ситника наразі немає. Є лише зареєстроване провадження за фактом можливого розголошення секретних матеріалів за заявою народного депутата та особи, яка вважається потерпілою. Тим часом НАБУ відкрило кримінальне провадження за фактом ймовірного незаконного збагачення Генерального прокурора України Юрія Луценка. Цю інформацію нашому телеканалу підтвердила речниця НАБУ Світлана Оліфера. Детективи антикорупційного бюро під процесуальним керівництвом прокурорів антикорупційної прокуратури дійсно розпочали розслідування за фактами ймовірного незаконного збагачення. Відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 30 жовтня цього року на виконання рішення Солом'янського районного суду міста Києва. Наразі досудове розслідування триває, про підозру нікому не повідомлялося. Я не здивований, що власник «Золотої лопати», котрий обвинувачується прокуратурою у розкраданні 1 200 000 гривень державних коштів і перераховується на території Росії, написав на мене заяву. Це логічно, з його точки зору. Нелогічно говорити взагалі про склад злочину. Луценко Юрій Віталійович та його дружина не повинні показувати в декларації 2 паркомісця, які придбав мій син, який має 28 років, проживає окремо від нашої сім'ї. У Новоолексіївській школі номер 1 цьогоріч відкрився клас з кримсько-татарською мовою навчання. На уроці побували мої колеги.
Ось так проходить урок у класі з кримсько-татарською мовою навчання, який цьогоріч відкрився у Новоолексіївській школі номер 1. Вчителька каже, аби діти краще вчилися, урок має бути цікавим. Вона приїхала з Криму 9 років тому з дипломом Кримського інженерно-педагогічного університету з позначкою «З правом викладання кримсько-татарською мовою». Ще торік вела гурток кримсько-татарською мовою у дитсадку, а цьогоріч взялася за власний клас. Первые сложности – это составить, например, календарное планирование. Вот в этом была немножечко у меня так проблема, что я немножко сидела, мучилась, писала. Вот. Но постепенно дети стали читать, стали писать. Б, К, уч, дор, беш, алты, еды, цикыс, тыкыс, он. Машалла, Петяша. Директор закладу каже, кримсько-татарська мова та література викладається тут як предмет з 1989 року. Клас з кримсько-татарською мовою навчання відкрили цьогоріч. Начальный класс у нас с 1 по 4 вот идет с крымско-татарским языком обучения класс. Далее он переходит в 5 классе в класс с крымско-татарским языком изучения. И мы работаем по всем тем же школьным программам, как и все обычные дети. Зараз діти користуються простими словами і реченнями, а до 4 класу кримсько-татарська складова уроку має зрости до рівня вільного спілкування, каже директор. Кускілди, епахча багварда, зівкуйди мар і меги хайнай. Єрджі кошуар, суст еряхта алти мєвсин, джушкун адимвай. Але педагогіка не замінить живого спілкування у родині, каже вчителька. Вона досі вдячна своїй бабусі. Бабушка очень много дала в том плане, что рассказывала сказки на крымско-татарском языке, разговаривала дома с нами, общалась. Перший рік роботи цього класу можна вважати експериментальним, зазначає директор. У Новоолексіївці живе близько сотні кримсько-татарських родин, і якщо експеримент буде успішним, кількість таких класів може зрости. Євген Кучеров, Заман, АТР. Майстер-клас для школярів з виготовлення свічки пам'яті провели у музеї меморіалі жертв Голодомору. Власноруч зроблену свічку діти разом із своїми батьками мають запалити 25 листопада, у День пам'яті жертв Голодоморів. На майстер-класі побувала і наша Вікторія Блязова. Натуральний віск, фітіль, стрічка і свічка пам'яті готова. 10-річна Ярославна подібна у майстер-класі вперше. Про Голодомор знає ще від прабабусі. Її мама, прабабусі, пережила цей Голодомор і ще жила не дуже довго після цього. Вона була в Вінницькій області, та її родичі трохи загинули під час Голодомору. Аби діти не забували про трагедію українського народу, у музеї влаштовують такі собі майстер-класи з виготовлення свічок пам'яті. Їх діти зможуть забрати додому. 25 листопада їх запалять, щоб згадати померлих від голоду українців. А це понад 7 мільйонів чоловік. Мені подобається, і я буду рада запалити свічу. Мені якось жаль тих людей, що ми зараз добре живемо, а вони, це наші предки, жили якось так скорботно. Співробітниця музею Ольга Вигодованець каже, традиція запалювати свічку виникла через те, що в роки Голодомору померлим не ставили свічки і навіть часто не ховали на цвинтарі. Люди помирали і поховані не за християнськими звичаями, без сповіді, були не хрещені. Тобто оця традиція була порушена. І тому ми сьогодні, власне, і відновлюємо як традицію, так і свіча це завжди є як жалоба, скорбота. Вікторія Блязова, Асан Емінов, Заман, АТР. Тесла презентувала свою першу безпілотну електровантажівку у Каліфорнії. Tesla Semi-Truck представив засновник компанії Ілон Маск. Новинки розпочнеться з 2019 року. Скільки коштуватиме електротрейлер, невідомо. За словами Маска, це черговий крок на шляху до звільнення економіки від викопного палива. Запас ходу електровантажівки буде 800 кілометрів за повною завантаження. Для порівняння, дизельні трейлери долають удвічі довшу відстань без дозаправки. Утім, за словами Маска, електровантажівка буде дешевшою в експлуатації і швидшою за дизельні аналоги.
Цей трейлер буде надзвичайним. Він розганятиметься, як жоден інший. Подивіться, як це відбуватиметься у реальному часі, у порівнянні з дизельною вантажівкою. Тесла зазнає цього року рекордних збитків. Тож аналітики кажуть, виробництво електровантажівок стане додатковим фінансовим тягарем для американської компанії. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заман підсумки кримсько-татарської» 21-й годині з Шевкетом Наматулаєвим та дізнавайтеся більше. Зараз ефір продовжить програма «Акшам» із Любомиром Ференсом. Будьте з нами.